Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янках. Як розпалити вогонь, будучи осторонь. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янках. Як розпалити вогонь, будучи осторонь. Як душем холодним покотіло, коли відчуло, що в нас все застигло. Чи то я винна, чи то винен ти. Ми заблукали в темниці. Допоки світло горить, можна все налагодить. Краще б ми в одну сторону йшли, а не слали на три. See upcoming pop shows, get tickets for your favorite artist. You might also like I am Макан. Если Бог с нами, Макан, Югос, Рук Бойс, Me again, Эншпиль, Эншпиль. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь на холонь. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янках. Як розпалити вогонь, будучи осторонь на холонь. Я не розумію, через що вогонь погас. Я тікав від вітру, я дощу немов пегас. Пронести тепло в кишені біля серця хоч би раз. Та воно б'ється не для нас. Температура тіла-тіла, навіть не горіла. Моя історія з тобою була чисто біла. Сонце в зеніті, мене гріє, менше тебе мила. Тому що сонце так, як ти, ніколи не світило. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь на холонь, на холонь. Я не розумію, через що вогонь погас. Я тікав від вітру і дощу немов погас. Пронести тепло в кишені біля серця хоч би раз. Та воно п'ється не для нас. Температура тіла тліла, навіть не горіла. Моя історія з тобою була чисто біла. Сонце в зеніті, мене гріє, менше тебе мила. Тому що сонце так, як ти, ніколи не світило. Як розпалити вогонь в серцях яких температура на нулі при смаку п'янких. Як розпалити вогонь, будучи осторонь, не охолонь. Розпалити вогонь на охолонь.